Мир вам! Сьогодні вже 18 січня 2021 року. В нас це національне свято, вихідний день. Школи не працюють, діти вдома і багато організацій не працюють, відпочивають. Святкують справедливість, яка наступила для темношкірих людей, за яку боровся Мартін Лютер Кінг молодший. І в цей день я також роздумую про Божу справедливість, про справедливий суд, який є від Бога. Деякі земні суди задовольняють бажання людей і наступає якась справедливість. Але ж є деякі речі гріховні і які неприємні і для людей, нормальних людей, які живуть в цьому світі, і ніби несправедливо. І вони можуть навіть не вирішитися в нашому житті. Так, коли Авраам вів бесіду з Богом про Лота, свого племінника, який жив в Содомі, а Содом був грішним городом, який Бог сказав, що він його вигубить. Авраам казав: суддя всієї землі, хіба він може поступити несправедливо? Бог сказав, несправедливості не буде. І він Лота вивів навіть з того місця, де не було багато праведників. Навіть декілька праведників не знайшлося, але праведного Лота, хоч одного, але він визволив. Суддя, справедливий суддя, він поступати буде справедливо. Тому-то сьогодні ми знаємо про справедливий Божий суд в майбутньому. Але ж багато людей живуть несправедливо. Вони роблять злі діла. І не тільки роблять, а інших підбадьорюють на ці злі діла. Але ж ті, хто знають Бога, хто знайомий з Ісусом, вони живуть сьогодні по справедливим Божих законах. І їх цей суддя не страшить. Вони з радістю зустрінуть майбутнє. Я призиваю тих, хто не знає про Ісуса, сьогодні познайомитися з Ним, прийняти Його. Написано, що віруючий в Нього на суд не приходить. Він не буде засуджений. Він вже сьогодні знає Божі справедливі закони. Він сьогодні читає Слово Боже і живе так, як воно вчить. Тому-то не бійся, справедливий Божий суд буде. Але ти можеш уникнути його. Ти можеш сьогодні вже жити по нових законах і не боятися. Хай Бог благословить всіх нас. Бажаю всім прекрасного, благословеного дня. Можливо, святкуйте, відпочивайте. Роздумуйте про справедливість. Є Божа справедливість. Вона прийде. Справедливий Божий суд буде. І ми його чекаємо того дня, коли прийдуть ці зміни. І вже Царство Боже буде царством любові, справедливості, благословіння. Живіть для Господа, виконуйте Його волю, справедливий суд Божий. Це буде радісний час для багатьох, тому що Бог зробить те, що дійсно справедливо. Хай Господь благословить всіх нас. Прекрасного, благословеного дня. Всього вам самого найкращого. Рясних вам Божих благословень.